Товари, що не мають первинних документів, разово можна буде легалізувати і продавати законно. Кому це потрібно та як це зробити, розповідаю у цьому ролику. Якщо цікаво, обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. З 26 листопада всі ФОПи, що продають складні технічні пристрої, лікарські засоби та ювелірні вироби, будуть зобов'язані вести облік товарів, тобто доводити походження цього товару. Якщо походження товару вони довести не зможуть, то на суму проданих товарів без підтвердження його походження можуть накласти двократний штраф від суми проданого товару. Якщо перевести це в максимально прості слова, то це виглядає так. Якщо ви офіційно, за готівку чи, наприклад, по еквайрингу, продали товар, на який мали вести його облік, але облік не вели і не маєте первинних документів про закупку того товару, то вас оштрафують на двократний розмір від суми проданого товару. Наголошу ще раз, що облік товарів ведуть тільки складні технічні пристрої, лікарські засоби і ювелірні вироби. Наприклад, одяг, продуктові магазини, магазини з канцтоварами, магазини спортивного спорядження, секонд-хенд або тому подібні речі облік товарів і походження товарів не ведуть. Очевидно, що і легалізувати весь той другий перелік, який я навів, теж змісту немає, тому що вас не можуть оштрафувати в двократному розмірі від суми реалізації товару без первинки. Нагадаю, що вже з 2022 року, в принципі, всі ФОПи, які приймають розрахункові операції, незалежно від лімітів, будуть змушені поставити касовий апарат. Про це я розповідав у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті, там є всі деталі, впевнений, ролик буде для вас корисним. І також нагадаю, що поки що ви ще можете купити мій курс про РРО «Від А до Я». В понеділок ввечері я планую вже закрити продажі, бо вже майже всі місця розкуплені. Якщо ви ще не встигли купити курс, то переходьте за посиланням в описі до цього відео і бронюйте собі місце. Буде дуже корисно. Як взагалі можна легалізувати ті товари, на які ви не маєте первинних документів? Це дав можливість зробити наказ Міністерства фінансів номер 496. Про що йде мова? В зв'язку з тим, що всі підприємці, які торгують технікою, ліками, ювеліркою, з 26 листопада зобов'язані вести облік товарів, то в цей облік товарів можна внести товарні залишки. Відповідно, формується таблиця товарних залишків, і ця таблиця має містити обов'язкові реквізити. Це має бути порядковий номер товару, дата внесення запису про товар, опис повністю всіх залишків станом на 26 листопада, на початок 26 листопада, і дата складення опису товарних залишків. Вона має бути 26 листопада або раніше. Ці всі реквізити опису товарних залишків є обов'язкові. Якщо ви згідно цих реквізитів складете опис товарних залишків, то цей опис товарних залишків можна внести в облік товарів, і на основі цього облік товарів буде легальний. Таким чином, опис товарних залишків в обліку товарів буде тим підтвердженням, звідки взявся ваш товар. На всі товарні залишки це можна зробити абсолютно без проблем, і на ці товари не треба буде актів, накладних, фіскальних чеків чи тому подібних документів, які підтверджують походження цього товару. Акцентую, що опис товарних залишків можна зробити тільки один раз, 26 листопада. Всі ФОПи, які будуть створюватися після 26 листопада, очевидно, що товарних залишків мати не можуть, бо вони вже створені після 26 листопада, і новостворений ФОП, в принципі, не може мати товарних залишків. Так само ті ФОПи, які вже один раз описали товарні залишки, не можуть це робити безкінечну кількість раз. Вже далі в облік товарних запасів треба вносити товари тільки на підставі первинних документів. Знову ж таки, це накладні, акти закупки, фіскальні чеки і тому подібні документи. Таким чином, по суті, ця конструкція дозволить в повній мірі вам, з точки зору податкової і можливості отримання двократного штрафу, шляхом опису товарних залишків, відбілити товар і продавати його абсолютно без проблем, не хвилюватися про цей штраф. Але це акція разова. Звичайно, що не лише є податкові штрафи за відсутність первинних документів, наприклад, якщо ваш товар не маркований, контрафактний, це може перевіряти Держспоживслужба, і опис товарних залишків від Держспоживслужби вас не перевіряє. Ну, але якщо бути зовсім об'єктивним, то Держспоживслужба не так вже й часто перевіряє, шанс перевірки від податкової набагато вищий, і якраз опис товарних залишків від податкової вас повністю рятує.
Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти, як можна легалізувати, амністувати свої товарні залишки і продавати їх без первинних документів. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та телеграм-канали, а також слідкуйте за новими випусками, а попереду досить багато цікавого.